Я почула відповідь першого заступника міністра інформаційної політики на задане питання, пані Джапарової. І в мене виникло дуже багато питань про професійний рівень нашого уряду у зв'язку з цим. Пані Джапарова взагалі-то розповідала нам безпосередньо тут, як повинні діяти народні депутати і які закони вони були повинні приймати, щоб влада могла виконувати свої зобов'язання відносно захисту українського інформаційного простору. Так от для пані Джапарової, яка, напевно, зможе потім це почути і подивитися, я можу розказати шлях, як може діяти сьогодні влада. Сьогодні Міністерство інформполітики, на яку ми з вами виділяємо гроші, яке ми з вами створили, має просто робити свою роботу. Відповідний моніторинг і відповідну експертизу. Далі йти до суду, і суд має всі можливості сьогодні застосовувати заходи проти тих ЗМІ, які сьогодні розпалюють міжнаціональну ворожнечу, пропагують війну, розпалюють конфлікти тут всередині. Замість цього перший заступник Міністерства інформполітики розказує нам, що нам треба прийняти закони, аби вони могли відбирати ліцензії. Відверто кажучи, такий професійний рівень виконавчої влади дуже серйозно турбує. У мене виникає дуже багато питань, чим сьогодні займається Міністерство інформполітики. Про пані Джапарову взагалі перший раз чую. Ми чекаємо на комітеті з питань інформаційної політики звіт Мінінформу про те, які заходи були ним зроблені для захисту українського інформаційного простору. Нагадую, колеги, що реальна безпека починається з того, що у нас в головах, а це інформаційна безпека в першу чергу.